Адвоката екс-очільника Одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка та його соратника Руслана Демчука двічі відмовили у відводі колегії суддів. Таке рішення в Одеському апеляційному суді зачитала Альбіна Кадегроб. За словами захисника Андрія Писаренка, судді упереджені. З цим не погодились прокурори. Більше розкаже Христина Шкрябіна. Під час розгляду апеляційної скарги прокурорка Наталія Бойко попросила долучити до справи документи, які не досліджував Приморський районний суд. Вона запевнила, що стороні захисту ці матеріали відкривалися. Я прошу дослідити постанову про призначення групи процесуальних керівників 25.04.2015 року, підтвердження повноважень прокурорів у кримінальному провадженні, першочергово, яке було зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань. Постанову про створення слідчої групи 25 квітня 2015 року, підтвердження повноважень слідчих, які здійснювали слідчі процесуальні дії у зазначеному кримінальному провадженні. Рапорти працівників поліції з приводу виявлення факту вчиненого кримінального правопорушення. Захисники підсудних виступили проти. За їх словами, долучення цих документів – це порушення норм права. Кажуть, що надавали, а ми говоримо, не надавали. Їхній поїзд пройшов подачі доказів. Якщо зараз подаються нові докази, ми відповідно, логічно було б, щоб подали ці нові докази в стадії згідно 41-ї пункту 2 підготовки. Ми б тоді теж підготували відповідне клопотання, чи досліджувати їх, чи не досліджувати. Була б на своїй позиції і так далі. Зараз цієї позиції у нас немає, тому що ми не знали про ці докази. Судді схвалили заяву прокурорів. Після цього їм заявив про відвід адвокат Андрій Писаренко. За його словами, судді упереджені. Вони схиляються на бік обвинувачення. Після обговорення судді відмовили у відводі. Тоді Андрій Писаренко заявив про другий відвід. Окремо було наголошено, ну, в принципі, нагадано суддям, щоб вони передали цю заяву про відвід в апарат суду, щоб вони через систему авторозподілу визначили нову колегію, яка її розгляне. Суд розглянув заяву про відвід цієї ж колегії. От в цьому було порушення, тому і ще раз заявили заяву про відвід. Прокурори сказали, що заява про відвід не обґрунтована. Судді вдруге відмовили захисту. Тоді ті попросили дати їм час на вивчення нових матеріалів. Підсудні розповіли, що до сьогодні ці документи їм не показували. Це нонсенс, таке не відбувається зазвичай при розглядах справ в суді апеляційної інстанції. Це вихід суду вже за межі апеляційних скарг і є дуже серйозним порушенням прав людини і права на справедливий суд, і, зокрема, також права на захист. Справа сфальсифікована від першого листа справи до останнього листа справи. І на сьогоднішній день, щоб цю фальсифікацію якось виправдати прокуратури і слідчих органів досудового слідства, прокуратура сьогодні намагається це все підставними набраними документами, шаблонними, бистренько це виправити. Потерпілий Сергій Щербич прийшов на засідання. Прокурори Наталія Бойко та Андрій Каржелясько відмовились від коментарів на камеру. Під час перерви вони розповіли, що долучені ними документи підтверджують те, що суд першої інстанції правильно кваліфікував дії підсудних. Наступне засідання призначили на 12 годину 14 травня. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, 9 квітня Сергію Стерненку та Руслану Демчуку змінили міру запобіжного заходу. Їх випустили з СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, чоловіків обвинувачують у викраденні депутата Комінтернівської районної ради Сергія Щербича у 2015 році. 23 лютого колегія суддів Приморського райсуду на чолі з Віктором Попревичем ухвалила рішення про ув'язнення Сергія Стерненка та Руслана Демчука за викрадення людини і зберігання зброї. Після оголошення вироку люди, які зібрались під судом підтримати засуджених, блокували автомобілі правоохоронців, яких Стерненка та Демчука мали перевести до слідчого ізолятору. Між протестувальниками та поліцейськими сталися сутички. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.